п'ятниця ще залишається з теплою та без істотних опадів погодою, яку визначатиме теплий сектор малорухомого циклону над Скандинавією, повідомляє на своїй сторінці начальник Черкаського обласного центру з гідрометеорології Віталій Постригань. Температура вночі 0,5 градусів тепла, вдень 4,9 градусів тепла. Це буде найтепліший день перед наступним похолоданням. У суботу територію нашої області перетне холодний атмосферний фронт з північного заходу. Він відзначиться опадами у вигляді мокрого снігу, посиленим вітром 15-20 метрів за секунду. Температура впродовж дня знизиться до 0-2 градусів морозу і звичайна синоптична класика. Після проходження холодного атмосферного фронту починається надходження повітряних мас з північних широт, що сприяє посиленню антициклонів. Тому у неділю та на початку нового тижня антициклон формуватиме на Черкащині ясні ночі та сонячні дні. Повітря вночі вихолоджуватиметься до 4-9 градусів морозу, а вдень прогріватиметься до 1-6 градусів тепла. Хочемо попередити, що у найближчі вихідні різко зросте атмосферний тиск на 10 одиниць, що може негативно вплинути на самопочуття метеозалежних людей. Боротьба зими з весною в цьому році відбулась не на стрітання 15 лютого, а на тиждень-півтора раніше.